Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в студії телеканалу працює Микола Клочко, голова Сумської обласної державної адміністрації. Микола Олексійович, я вітаю вас. Вітаю. Ми востаннє з вами спілкувались в ефірі 2 лютого. Вже достатньо часу пройшло для того, аби і проблем багато накопичилось, і, можливо, подій як хороших, так і різних, скажімо так. Є нагода поговорити про те, що відбулося останніми днями. Давайте почнемо з візиту першої леді на Сумщину. 27 березня Марина Порошенко була на Сумщині. Ви були разом з нею на кількох об'єктах і також підписали разом з нею меморандум. Що це за документ і що він передбачає для Сумщини і для дітей з особливими потребами, як зараз говорять? Дійсно, ми підписали з Мариною Анатоліївною Порошенко меморандум про долучення області до національного проєкту благодійного фонду Порошенка «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації», який реалізується у співпраці з Міністерством освіти і науки. Цей меморандум, безумовно, стає великим кроком вперед у розвитку інклюзивної освіти на Сумщині. Наразі у нас працює лише 54 інклюзивні школи, де навчається 127 учнів з особливими освітніми потребами. При цьому, на жаль, на цей час інклюзивною освітою охоплено лише 7% особливих дітей Сумщини, у той час як 520 дітей знаходиться на індивідуальному навчанні. Тобто соціалізації немає ніякої, виходить? Так, це ви правильно говорите. Питання в соціалізації, в тому, щоб ми показали високий рівень розуміння проблем людей з особливими потребами, показали, що ті європейські цінності, про які ми всі говоримо, любимо говорити, вони насправді для нас є українськими цінностями. Цінностями, які завжди були характерні для нашого українського суспільства. Під час радянської влади, з одного боку, багато говорили про інвалідів, так називали людей з особливими потребами, але робилося дуже мало. Ми навіть бачимо, що це проявлялося і в архітектурних проєктах, і в реалізації інфраструктурних проєктів, коли для людей з особливими потребами фактично робилося, якщо можна сказати, навіть нічого не робилося, або дуже мало. Люди зараз фактично жили в своїх стінах так, і все. Так, а ми мусимо говорити про те, що вони мають бути і є повноцінними членами нашого суспільства, великої української родини. І допомога таким людям і дітям, а ви знаєте, що внаслідок, в тому числі, тих проблем, які в Україні, знову ж таки, беруть коріння в радянських часах, в тому числі Чорнобильська трагедія, екологічні проблеми, призвели до збільшення дітей з особливими потребами, в тому числі. Є і інші фактори, але ми не будемо зараз зупинятися. Це тема дуже глибока. Це так. Дуже широка тема, дійсно. Буквально того ж дня, після наради з головами районних рад, об'єднаних територіальних громад, міськими головами, був підписаний відповідний меморандум про взаємодію між облдержадміністраціями і органами місцевого самоврядування. Цим документом передбачено створення 22 інклюзивно-ресурсних центрів на рівні об'єднаних територіальних громад і міст. Це вже до 1 вересня, так? Да? Це має бути створено до 1 вересня відповідно до вимог чинного законодавства. Крім того, Марина Анатоліївна передала нашій області типові проекти медіатеки та ресурсної кімнати, які були розроблені фондом Порошенка та рекомендовані Мінрегіонбудом для використання під час створення так званого нового освітнього простору. Вони допоможуть зробити доступні якісні умови навчання для дітей з особливими потребами. Ми будемо докладати всіх зусиль для того, щоб найближчим часом на території області ці проекти були реалізовані на високому рівні. Продовження цієї програми є і на тому етапі, де дитина вже отримуватиме професійні навички? Тобто безумовно, є у ПТУ такі? Безумовно. Ми перебували і на території професійно-технічного училища, де показували свою майстерність і працюють люди з особливими потребами. Марина Анатоліївна була щиро вражена і атмосферою в колективі, умовами, які створені в 16-му ПТУ для таких дітей, для таких людей.
ми маємо зрозуміти, що якраз про рівень свідомості суспільства, про рівень його, можна сказати, європейськості, свідчить ставлення, в тому числі, до людей з особливими потребами. Бо, ну, давайте говорити відверто, просто говорити про те, що, як у нас було завжди, так, воно вважалося неофіційно. Неофіційно, що люди з особливими потребами, інваліди, да, це так, це треба така тема, така слизька, не треба до неї підходити, як було замовчування. А це почалося, якщо історично, з часів, коли після Другої світової війни було дуже багато інвалідів. І поховали їх у спеціальних будинках. Їх ховали в спеціальних будинках. Є навіть свідчення, що позбавлялися від них, вони тихо собі помирали, щоб не портять картинку. Страни-побідітельниці, яку нам малював товариш Сталін та його посіпаки. Але ж ми люди, ми не можемо, у нас інше ментальне ставлення до цих людей, українців. Ми знаємо, що досвід говорить про те, що якщо в чомусь людина, ну, має якісь вади, там, зору, то краще слух в неї. І навпаки. Ми знаємо, є компенсаторні механізми. Ну, і ви подивіться на наших паралімпійців, да? Їх досягнення на Олімпіаді. Ми навіть будемо дивитися, у нас є хлопець Микола, який займається армреслінгом. Я таку щиру посмішку, яку я бачу, як він в місті рухається на інвалідному візочку, коли він щасливий, він насолоджується життям. Коли дивишся на тих людей, молодих, які здорові, які не дурні, але скаржаться на життя, ну, от хочеться, щоб вони подивилися. І це також, до речі, ну, знаєте, механізм якоїсь психологічної саморегуляції, коли треба показувати такі приклади, коли люди навіть, ну, внаслідок тієї чи іншої життєвої ситуації, або через народження отримали внаслідок якихось там генетичних дефектів, є, ну, людьми з особливими потребами. Бачимо їх ставлення до життя, показують такі приклади. Проте робиться ще, я вважаю, дуже мало. Але чому? Тому що не було зроблено практично нічого. Говоримо з головами районних державних адміністрацій, з міськими головами особливо. Хлопці, давайте так, жодного будинку, жодної офіційної установи не має бути прийнято в експлуатацію, якщо це мова йде, ну, не про приватні там, будинки, звісно, а якщо вони спеціально не обладнані для людей з особливими потребами. Крім того, коли ми дійсно з учнями і студентами інклюзивної групи Сумського центру цих професійно-технічної освіти з дизайну та сфери послуг, ну, який я назвав 16 ПТУ, то дівчата там відчувають себе корисними. Вони після ПТУ вони вже працевлаштовані. Це головне. Також важливо, що роботодавці готові забезпечувати робочими місцями особливих дітей в майбутньому. Пошук роботи стане для них такою вже невеликою проблемою. Крім того, нашу зустріч з Марією Анатоліївною ми завершили переглядом фотовиставки сумського фотографа Наталі Кармазіної, де живе душа моя. Раніше ми вже бачили цю виставку. Це якраз родини, де виховуються діти з особливими потребами, показують, що вони щасливі, що в них є, навіть не дивлячись на те, що є діти такі, які мають особливі потреби. Люди духовно перероджуються. Буквально сьогодні ми з Наталією говорили, вона, знаєш, каже: Микола, от дивись, це зовсім інші люди, батьки таких дітей. Вони добрі, вони більш розуміють життя. Тому що коли людини все є від народження, вона не розуміє тих проблем. Навпаки, там, такі батьки, вони, ти їх не побачиш там десь в публічних розважальних місцях. У них є про кого піклуватися. Вони по-іншому розуміють життя, вони розуміють цінність кожного моменту життя. Вони цінують кожну рису своєї дитини, яка показує їм свої ті якості, які ми, можливо, не помічаємо от в такому, ну, середньостатистичному житті. Я був дуже вражений, коли ми з особливими дітками з особливими потребами переглянули виставу «Гидке каченя», яку нам презентували
діти, які, частина з яких також є дітьми з інтернатів, з там, неблагополучних родин, в тому числі, різні діти, да, діти для дітей. Знаєте, я дуже вдячний тим, тому творчому колективу, який працював, дивлячись на те, що там була така незрозуміла ситуація, коли дали білети одночасно на таку ж виставу, але виявилося, що цю помилку зробили самі організатори. І я сподіваюся, що вони за це вибачаться перед тими людьми, які прийшли. Питання в іншому. Питання в тому, що творчість дитяча – це джерело невичерпної енергії. І ми маємо її і бачити, і знаходити для неї такий позитивний резонанс. Ми бачимо, що в західному суспільстві, ну, і ми є частиною справді цієї західної цивілізації, Україна, такі люди інколи рухають вперед і науку, і мистецтво. Ну, приклад, це з той же Стівен Гоукінг і «Царство Небесне» нещодавно помер, або той Людвіг ван Бетховен. Багато прикладів можна побачити. От ми бачимо Нік Вуйчич, якого ми бачили, яка спрага до життя, який невичерпний потенціал, енергетика. Супер. І ми маємо розуміти, що ми станемо нормальним суспільством, підкреслюю, і досягнемо, коли творчі здібності всіх людей зможуть бути реалізовані. Тобто це суспільство рівних можливостей. Безумовно. Ми створюємо і маємо створити. Лише тоді ми станемо насправді європейською країною, насправді європейським суспільством. Ну, дякую вам за вашу думку. Мені було дуже цікаво слухати. Але от до проблем тепер переходимо. Так. Зараз таке стрімке потепління нарешті настало, і із цим у нас виникла проблема підтоплення. І ще на минулому тижні на нараді в райдержадміністрації Сумській ви звертали увагу місцевих керівників на те, що вони мають слідкувати за тим, що відбувається на їхніх територіях, підготуватись відповідно, визначити. Ви це бачили на власні очі. Так, визначити, де саме можуть бути проблемні моменти. Сьогодні ми бачимо Ми тоді зустрічалися з керівниками і Сумського району, і Білопільського, Краснопільського. Чотирьох районів, яка ситуація зараз по області? От на трасі Суми-Київ в напрямі Прилук там величезна проблема, на дорозі були підтоплення в Охтирці. Сьогодні люди зранку телефонували з Веретенівки, де говорили, що там дамба вже переливається вода і ніхто не турбується. От як ви відслідковуєте цю ситуацію? Чи міська влада скрізь по безумовно, області? Безумовно, місцева влада, я би місцева. Сказав. Ну, справа в тому, що дійсно от ви очевидець, що обласна державна адміністрація особисто, я підкреслював важливість того, щоб ми маємо на місцях забезпечити контроль за цими процесами. Що ніхто не знав на місцях керівники міських рад, керівники місцевого органів місцевого самоврядування, що таке може статися. Безумовно, знали про це. Тут є фактор. Якщо брати, треба завжди конкретизувати. Якщо говорити про Охтирку, то основним джерелом стало прорив дамби на ставку, який, це за попередніми даними, який орендує приватна особа, яка просто, скажімо, дерев'яними дошками закривала цей потік. Ну, це просто злочин. На жаль, водгосп обласний, керівнику якого ми висловлювали вже недовіру на колегії і не на одній, і це є навіть в документах, я думаю, всі це бачили. Так? Знову ж таки, ми бачимо, це питання, коли керівників державних структур призначають без погодження голови обласної державної адміністрації або районної державної адміністрації на місцях. Ми говорили про те, що ця людина не справляється зі своїми обов'язками, що вона не на своєму місці. Що ми отримали у відповідь? Продовження контракту. Ну, це був просто з боку Міністерства екології. Ну, я вважаю, і це був просто недружній крок, як мінімум. І зараз маємо результат, принаймні в цій ситуації, я не буду говорити за інше. Там, де треба було прослідкувати за станом гідротехнічної споруди на цьому ставку, це ж відповідальність водгоспу, наперед усе, не спрацювали. Я не кажу зараз про колектив водгоспу, там нормальний, здоровий колектив, але проблеми з керівництвом, вони є, ми про них говорили, ми зверталися і писали. Але нас не почули. Ну, тим не менш. Ну, ви знаєте. Треба подякувати міському голові міста Охтирка, що о півдругої ночі
Він особисто очолив цей штаб, зібрав, вжив всіх заходів, перенаправив. Сьогодні вже рівень води там спав, і ситуація потроху нормалізується. Проте ми зробимо висновки. І друге, я поставив задачу, саме по цій конкретній ситуації, знайти, хто б допустив цю ситуацію. МНС спрацювала нормально, ДСНС. Спрацювала нормально поліція, міська влада. До них зауважень немає. Є зауваження до тих, хто мав контролювати там на місці. Я говорив про це з головою ОТГ Черничанської, новообраної. Чому з території цієї ОТГ пішла вода? Хто не нехай разом з райдержадміністрацією, з районною радою, з керівництвом об'єднаної територіальної громади розбираються і дивляться, чому цей підприємець, який займається, не вживав відповідних заходів для того, щоб зберігати в нормальному стані цю гідроспоруду на тому ставку, який він орендує. Знову ж таки, наперед усе питання до водгоспу. Ви знаєте, що багато гідроспоруд взагалі безхозні. Так. В чому питання? Чому вони безхозні? Да. Значить, вчора ми о 6 годині вечора провели також наше засідання штабу ТБНС. І виявили, що по цей час ті розпорядження, які голови адміністрації районні підписували, які я видавав, на них з боку водгоспу обласного, з боку органів місцевої влади не відреаговано. Я з одного боку розумію, тому що взявши на себе на баланс гідроспоруду, переходить і відповідальність, а кошти потрібні великі на ремонт гідроспоруд. Але знову ж таки, нехай покажуть листи органів місцевої влади на території, які знаходяться ці гідроспоруди, нехай не на балансі, але на території, до райдержадміністрації, до обласної державної адміністрації з проханням виділити співфінансування на ремонт цих гідроспоруд. Я говорю про співфінансування. Чому? Тому що вішати все на державу або на обласний бюджет, так не буде. Тим більше після децентралізації, після того, як громади отримали і кошти, і ресурс, і повноваження. У нас, знаєте, дуже не люблю таких товаришів, які, якщо потрібно, там, де можна гроші вкрасти, так вони біжуть, дайте нам гроші, ми освоїмо. А там, де дійсно треба закрити проблему, і вони розуміють, що там вони руки не нагріють на цій проблемі, не там зможуть. Там активності немає. Там активності чомусь немає. Тому це окрема проблема, окрема ситуація. Знову таки, вчора звернувся і звертаюсь до представників органів місцевого самоврядування. Не ставайте осторонь, ці проблеми треба вирішувати разом. І тим більше, що ми готові. І обласний фонд готовий виділити кошти. Я вчора дав доручення, щоб терміново по тих списках найбільш аварійних гідроспоруд і найбільш небезпечних з точки зору паводку зараз весняного, де є проблеми, звертайтеся зараз до обласної ради, до обласної держадміністрації з тим, щоб ми швиденько розглянули на комісії і через обласну раду виділили співфінансування на ремонт. Візьміть на себе відповідальність, візьміть цю гідроспоруду на баланс, ми допоможемо. Але знову у нас виникає ситуація, та, яка виникає з отрутохімікатами по колишньому КСП Тепличний по місту Сума. Бачите? Отрутохімікати, до речі. Також танення снігу, все це йде в землю, потім ми там посіємо щось, потім ми це з'їмо, і це буде лихо вже для організму. Да? Тобто багато років не вирішиться ця проблема. Яка зараз позиція міської влади, як контролює адміністрація? Ця проблема виникла не вчора і не сьогодні. Проблема перезатарення і зберігання отрутохімікатів, вивезення їх з території колишнього КСП Тепличний, вона вже вирішується декілька років. І свого часу міська рада не говорила про те, що це не її проблема. Є відповідні акти, де визнається, що це проблема міста Суми, і вона має вирішуватися. І навіть намагалися її вирішити. Але зберегти
затарену на той момент отруту, да, не змогли зберегти, тому що її поставили в відповідне там приміщення, яке потім просто за яким не слідкували і просто розтягнули його. Наші, знову таки, мешканці міста Суми та ті, хто там живе поруч, просто його знову таки розтягнуло. Ну, зрозуміло, що от люди піднімають проблему, але інколи самі стають причиною цієї проблеми. Проблему можна було вирішити ще в 2014 році, коли обласна влада вийшла з офіційною пропозицією виділити кошти на перезавантарення гербіцидів, пестицидів на території міста. Ми ж допомагали різним районам. Навіть зараз готові виділити кошти. Але тепер, в 2015 році, місто Суми отримало затверджені межі, які вони фактично і самі ж подавали на затвердження. І так технічно зробили так, що оця невеличка діляночка землі, вона чомусь стала за межами міста Суми, хоча є адміністративною територією міста Суми, наприклад, як село Піщане. Воно за межами міста, але адміністративна територія. І навіть село Піщане Копаківського району міста Суми. Тоді було, що це проблему визнавали. Зараз нова влада міська вирішила, що це не її проблема і що мають вирішувати її держава. Хоча насправді ці хімікати були навіть взяті на облік Сумської міської ради. Якщо вони у вас десь на обліку, так ви тоді покажіть, як ви від них позбулися. Ну, правильно, логічне питання. Я думаю, що, по-перше, правоохоронні органи мають дати цьому оцінку. Діям тих посадовців, які приймали, потім куди воно ділося, або діям посадовців вже сучасним, тому що ну, це просто зневага до мешканців міста. Але у нас зараз лежить. Ціна питання зараз до 100 тисяч гривень, менше. Називають 30 тисяч, 50 тисяч гривень для того, щоб міський бюджет може їх виділити на перезатарення. Ми готові залучити сили спеціального загону Державної служби надзвичайних ситуацій в місті Ромни, які мають відповідне і обладнання, і тару, і дозвіл на проведення таких робіт. Їх затарити і привезти. А місце перезахоронення? Питання правильне, місце перезахоронення. Геннадій Володимирович Дорошенко, голова Сумської райдержадміністрації, заявив про те, що в Сумському районі навіть є таке місце, вони пестициди і гербіциди, які є в Сумському районі, зараз ще залишились, вони будуть їх затарювати і відправляти туди на зберігання. Ну чому місто Суми не звернутися до Сумського району з офіційною пропозицією? Дивіться, ми вам заплатимо кошти, заберіть, будь ласка, зробіть цю роботу і поставте. Якщо вони навіть говорять про те, що хочуть виділити на це кошти. Чому нема діалогу? Ну, що, завжди повинен голова адміністрації обласної робити так, щоб вони між собою переговорили? Ну, знаєте, це вже точно не моя робота. Ну, не в тому, щоб я ходив за руку когось водив і зводив. Я ж не звідник. Ви зрозумієте, що на території міста Суми є низка підприємств, які мають на своїй території місця зберігання для цих відходів першого-третього класу небезпеки. Хімпром хоча б назвати. Знову таки, треба голові адміністрації обласної йти до директора заводу чи запрошувати говорити, що у нас міський голова не може це зробити, або його заступники. Чи немає авторитету такого? Так ви тоді скажіть, що ми не авторитетні люди. Тоді радьтесь по всіх справах з головою адміністрації. А то, знаєте, коли щось потрібно, там, так вони там, ну, елементарно сніг прибрати не можуть. Просто громадяни про це просять. Тут вони не можуть нічого зробити. Або коли щось треба самим питанням, ми самі рішимо. Це найкраща відповідь. Ну, хлопці, ну тоді і тут самі вирішуйте. Ну, а якщо потрібна допомога, скажіть, Микола Васильович, ми самі не справляємося, у нас немає авторитету у керівників підприємств, які розташовані на території міста Суми, ні Хімпрому, ні Фрунзе. І скажіть, допоможіть тоді нам в чому. Ми для них не є авторитетами, ми не можемо. Ну, признайте свої імпотентності. Ну, але влада без тоді, авторитету, тоді це звучить якось… Так в чому ж справа? Що у нас є приклади ефективної взаємодії з Сумською міською радою, з владою міста Суми. Коли виникло питання по полігону, коли треба його бути закривати, ми не стали гатися в політику. Ну, ніхто ж з лисинка садового не став робити, да? Як кажуть. Ми вирішили допомогти. Сказали, хлопці, не будемо займатися політикою, це інтереси людей.
Ми не будемо робити, щоб по три, по тижню не було, не було куди вивезти сміття. Допомогли, всі, максимально зробили, щоб можна, можна було. Там порушень на тому, повірте мені, скільки. На ті. Ми максимально м'яко реагували, просили, щоб м'яко реагували, щоб давали час на виправлення. Бо можна було вжити жорстких заходів взагалі до підприємства «Сумижилкомсервіс». Але зробили по-людськи, спокійно, врівноважено, вийшли на той механізм, який дозволив зараз, що сміття може спокійно вивозитись на цей полігон. Ми не дивились, чи це повноваження. Що це там Краснопільський район, що там є і райдержадміністрація, районна рада, є сільська рада. Ми всі спрацювали, переконали. Власне, територіальна проблема, яку має вирішувати на своїй території. Чому на Липово-Волинському районі подібні проблеми вирішувалися і в Роменському районі нормально? І допомагала і Липово-Волинська місцева рада, да, і Роменська міська рада допомагала. Хоча частково знаходилися відходи за межами міста. Нічого страшного в цьому немає. Коли є розуміння, що є спільні проблеми. І є бажання їх вирішити. А не так, як, вибачте, як в тому анекдоті про газету. Тут читаємо, тут не читаємо, тут рибу заворачуємо. Ну, це тоді виходить у нас отака, така невесела картина. Проте, знову ж таки, підкреслюю, що ми готові допомогти місту Суми разом вирішити цю проблему. Будь ласка, проте скажіть конкретно, що вам, в чому вам конкретно допомогти. Давайте разом зробимо. Не так, що ми готові дати гроші. Так прийміть рішення, що ми виділяємо гроші на те, на те, на те, на те. Прийміть хоча б тоді це рішення. Де воно? Ну, по цей час це балачки. І зараз, якщо ми перейдемо до теми становлення об'єднаних територіальних громад, от є такий законопроект 64-66 про добровільне об'єднання. Він передбачає добровільне приєднання територіальних громад сіл, селищ до територіальних громад міст обласного значення. Тобто всі приміські села біля міста можуть війти, да, в цю спільну громаду. На ваш погляд, наскільки містам, де не вміють вирішувати проблеми навіть свої, цікаво буде приєднати села, де також проблем багато, і чи в селах вирішаться ці проблеми після того, як вони стануть частиною великої міської громади? Ну, не зовсім, ну, місто умовно, як місто не може вирішити проблему. Міська влада не може вирішити проблему міста. Те, що Сумська область займає передові позиції по децентралізації, по показниках, ви знаєте, це 8, 7, 6 місце кожного місяця наша позиція, вона в цих параметрах рухається. Ну, і, власне, є 30, хороші проєкти. Так, вже є хороші проєкти. 31 громада створена, в 28 проведені вибори з 53 громад, які, згідно перспективного плану, прийнято обласною радою, затвердженого Кабміном, у нас в області передбачено. Область Рубікон, Екватор, як кажуть, перейшла. Проєкти реалізуються і успішно. Є громади досить успішні, які співпрацюють, в тому числі, з європейськими структурами, з американськими структурами. Ну, приклад простий – це Краснопільська об'єднана територіальна громада, Миколаївська об'єднана територіальна громада Білопільського району, де створені нові сучасні ЦНАПи. В Краснопільській ОТГ на базі одного з крил райдержадміністрації, де знаходилася райдержадміністрація, районна рада і селищна рада там знаходилася, і зараз вони таку і знайшли місце, зробили сучасне. А в Миколаївці там взагалі на пустирі була створена нова будівля, сучасна, вона навіть є зразковою, зараз її показують як зразок для інших територіальних громад, тому що там задіяні і енергоефективні технології. Рух іде. Ми зараз говоримо про те, там, де громада спроможна, вона сформована відповідно до вимог Кабінету міністрів, до того положення, яким визначається спроможність громади, де є нормальний керівник, де є депутати, як і сьогодні, наприклад, в Хотіні ми побачили, депутати, які переживають і пропонують, знову ж таки, спільні проєкти з областю, ми бачимо результат. От сьогодні був, наприклад, в Хотінській ОТГ, ми відкривали сучасну амбулаторію. Ну, те, що мені казали там ті бабусі, які прийшли, вони дякували і казали, що ми чекали цього десятиліттями, щоб це було. Нарешті це зробили.
Ну, я думаю, люди побачили, ваші журналісти них... були, побачили, зроблено, з вдячністю. Це просто якісь, я, чесно кажучи, чекав, що будуть там якісь незадоволення говорити, але кажуть, ви для нас зробили дійсно подарунок. Що я прийшла сюди на старості, я бачу, що тут є, є де присісти, ремонт сучасний, є де зробити аналіз, де мене подивляться, де нададуть першу допомогу. Ну, де зручно, тоді де хочеться тепло, далі так? працювати. Прийшли депутати з Хотінської ОТГ, ми переговорили, які проєкти ще зробити. Зараз думаємо, щоб, знову ж таки, ми говорили зі шведами, Юліт, який допомагав по проєктам Центру надання адміністративних послуг в Миколаївці і в Краснопіллі, зробити також сучасний ЦНАП, частково за гроші наших європейських партнерів, в Хотінській ОТГ. Вже поговорили про місце, що, скоріш за все, це буде Писарівка, де ми створимо цей ЦНАП. Голова ОТГ погодився. Є активність депутатів, і вони говорять, ми також виділимо кошти. Район. Район також, каже, ми додамо. Я кажу, і область також. Будемо просити депутатів обласної ради, щоб вони також брали співучасть. Тоді хочеться працювати. Вчора був інший випадок. Приїхали люди, кажуть, там, з одного села Сумського району, от у нас ми трошки вбік, робіть нам дорогу. Я кажу, хвилину, а от ви там робите, тут ні. Я кажу, хвилиночку. Так тут приїхав голова, каже, давайте співфінансування, я готовий дати стільки на співфінансування. Ми домовились з фермером, який працює, з господарством на території, що вони також виділяють кошти на ремонт дороги. Є співфінансування, тоді ми будемо говорити. А якщо приходите, ви нам чимось зобов'язані, такої розмови не буде. На території зараз достатньо повноважень, особливо в ОТГ, і ресурсів, щоб вирішувати більшість проблем. Ну, ми знаємо, що 16 мільярдів в 2014 році до більш ніж 140 мільярдів виросло фінансування, винесли місцеві бюджети. Ну, про що ми говоримо? Ми готові допомагати, але лише спільні зусилля. Але якщо ефект. Місцевий лідер є дійсно лідером, безумовно. Да? А не просто призначив собі велику зарплату і став головою, ну, і так, на цьому ну, так, все. Ну так дійсно, да. Ну, ми знаємо особливо, є голови ОТГ, які працюють, які бігають, яких моторчик є, знаєте, вони зранку до вечора. А є, які дійсно призначили собі зарплату, по 300% премії виписують, а робота для них така, не біль лежачого, як кажуть. Він більшість робочого часу відпочиває. П'є чай, каву, говорить, обіцяє, байдикує. Ну, такі ж є випадки, на жаль. Більшість, скажу чесно, я от, ну, по-справжньому горжуся більшістю голів об'єднаних територіальних громад. Це люди, які достойні, яких обрали мешканці, яким довірили свою долю. Таких переважна більшість Сумської області. Я цим просто пишаюся. Микола Олексійович, останнє запитання, вірніше, навіть не запитання, а те, що ми от говоримо з вами у пасхальний тиждень. І цієї неділі ми, вся Сумщина буде відзначати Великдень. Тому є нагода вам привітати всіх жителів Сумщини з цим найбільшим християнським святом. Шановні жителі Сумщини, від щирого серця хочу вас привітати з найвеличнішим християнським святом, з Великоднем. В цей день ми згадуємо і жертву Ісуса Христа, який своєю смертю дав людству шанс на нове життя. Ми маємо зрозуміти, що лише духовно природившись, лише приклавши зусилля, ми можемо змінити своє життя. Що Україна має великий потенціал духовний, людський, і Сумщина також має великий людський, духовний і економічний потенціал. І ми, рухаючись вперед, не маємо забувати про одвічні цінності, тому хотів би побажати вам родинного затишку, щастя в ваших родинах і з наступаючим Великоднем всіх вас. Дякую вам за вітання і за участь в нашому ефірі, за ті гострі питання, які ми сьогодні обговорили. Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні в студії працював Микола Клочко, голова Сумської обласної державної адміністрації. На цьому все. Залишайтесь з телеканалом АТВ.